Для шоколадки на горі. Кабеля дуже шикарно. Так, пускозарядні кабеля. Вещи валяються. Техніка в робочому стані. Так. Тепер треба договоритися, кому це все дати. Воно дуже срочно треба. А ну давай я буду дзвонити. Сейчас. Аккумуляторы на месте все. Там вон, ну, дивись, боеприпасы на месте. Боеприпасы поставлены. Значит, снаряды, блин, в середине.